Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s jedlým. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Nemá vody. Nie je tu voda. Nemám vodu. Nie. To aj nie. To vlastne nemám. Nie je tu voda. Nemá je. Neexistuje. Тут немає роботи. Тут не є праця. Праця. Це власне твар. Працю. Роботи. Там немає машини. Там не є авто. У мене немає машини. Я мам авто. У вас немає води. Немає воду. У вас немає машини. Немає авто. Auto. Ale auta, mašiny. U mene nemaje vody. Nemám vodu. Ni, u mene nemaje mašiny. Nie, nemám auta. Ni. U mene nemaje mašiny. Alebo nemám auto. У мене немає роботи. Не мам працю. Чому ніхто не йде? Тобто не є. А праве то там мало бути. У мене немає сестри. Не мам сестру. Сестри. Сестри. У вас немає сестри. Не маєш сестру. У вас немає. Сестри. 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 Чиє? Чия? Чия? Шесть. Шесть. Школа? Школа. Мисли? Мусли. Павук? Павук. Праца? Роботи. Чапка? Шапка. Полівка? Суп. Число? Номер. Вода? Води. Пять? П'ять. Ковбаса. Ковбаса. Рядитель. Директор. 20. 20. У мене немає роботи. Не мам працю. Зараз то функує. Так, з одною хибою, з вашою хибою, не була то моя вина. 94%.